Доброго дня, шановні черкасці. Я Сергій Одарич, лідер партії Вільних демократів. І сьогодні ми продовжуємо знайомитися з нашою командою, з якою йдемо на місцеві вибори Черкаської міської ради, які відбудуться 25 жовтня цього року. Минулого разу ми спілкувалися і представляли наше бачення розвитку гуманітарної сфери, виступали наші члени команди, які присвятили себе дітям, вихованню дітей в дитячих садках, навчанню дітей в школах, розвитку талантів наших дітей в позашкіллі. А сьогодні хотілося б переговорити і представити наше бачення розвитку місцевого патріотизму, вихованню справжніх патріотів, рідного міста, рідної держави і представити наш досвід, досвід нашої команди в допомозі українській державі, в допомозі українській армії і наше бачення, як цей напрямок роботи розвивати в майбутньому. Сьогодні поруч зі мною мої однодумці, члени команди Яна Щербатюк. Яна зараз молода мама, доглядає дитину, але це не заважає їй бути активним членом Автомайдану, громадської організації, яка відіграла значну роль у подіях Революції Гідності, яка сьогодні активно бере участь у наведенні ладу на наших черкаських вулицях. І, я думаю, слугує гарним прикладом для наших майбутніх поліцейських, яких зараз ми лише набираємо в Черкасах і які лише в лютому місяці вийдуть патрулювати на нашій вулиці. І також Олександр Щербінін. Олександр є підприємцем, керівником успішного підприємства, але поруч з цим займається активно волонтерською діяльністю, є активним членом нашої обласної організації «Волонтер Черкащини», має великий досвід допомоги фронту, допомоги нашим Збройним силам, добровольчим батальйонам і таке інше. Я скажу, що з перших моментів війни, початку війни на сході України, команда Вільних демократів активно допомагала армії, тому що це обов'язок був кожного громадянина. Хто що може, тим і допомогти. Буквально з перших днів був створений центр допомоги армії. Це мені дуже приємно, що більшість громадських організацій, органи влади обласного рівня, міського рівня об'єднали свої зусилля, створивши єдиний осередок, координуючий осередок збору допомоги, збору потреби в такій допомозі і координації дій, тому що в перші тижні після початку війни минулого року допомога активно збиралася громадянами, але при цьому ніхто не знав, що є самим пріоритетним, в які військові частини цю допомогу в першу чергу треба направляти. І часто траплялось так, що ті бронежилети, яких катастрофічно не вистачало на передовій, спрямовувалися в Західну Україну на полігони, де бійці лише ще починали підготовку до переведення в зону антитерористичної операції. Поява центру допомоги армії дозволила дійсно з'ясувати реальну потребу і скоординувати зусилля різних державних органів, місцевої ради, різних громадських організацій і окремих громадян в тому, щоб збирати саме те, що необхідно в першу чергу, і те, що надавати тому, хто в першу чергу цієї допомоги потребує. Мені дуже приємно, що члени нашої команди, зокрема Олександр З'їблов, керівник підприємства «Темп», з перших днів налагодив випуск спеціальної продукції для наших Збройних сил, зокрема, як модно говорити, хітом минулої зими стали ті пічки, які почав виробляти «Темп» із використаних газових балонів. Абсолютно унікальна конструкція, яка не давала жодних температурних викидів в атмосферу, яку не можна було побачити з допомогою тепловізора, яка обігрівала наших бійців, яка слугувала також одночасно і плитою для приготування їжі, і сушаркою для мокрих речей, мокрого одягу. Все це три в одному. Так само користуються попитом ті спальники, які почав виробляти «Темп». Загалом «Темп» за минулий рік надав більше мільйона гривень допомоги нашим бійцям, нашій армії на Сході. Інші члени команди активно включилися в підготовку населення в плані реагування на якісь надзвичайні ситуації або на загрозу, або здійснення терористичних актів, зокрема, два наших вільних демократа, Олег Розкопін, наш медик, і Кудрявцев Микола, наш юрист, активно включилися в проведення, організували цілу низку курсів надання першої медичної допомоги в разі
надзвичайних ситуацій, в підготовку до оборони міста і формування таких дружин оборони. Проводилися різноманітні навчання, в тому числі і стрілкові підготовці. Тобто робота велася дуже активно, і я переконаний, що кожен із нас в міру своїх сил на своєму місці допомагав. Але я хотів би запросити до слова своїх колег для того, щоб вони поділилися своїм досвідом, досвідом власної активності, як вдається згуртовувати людей, як вдається ту енергію, яка є в суспільстві, у громадян, передавати нашим бійцям на передову, і які є плани нашої команди і у них особисто в реалізації цієї програми в місті Черкаси після виборів, після обрання моїх колег депутатами міської ради. Хто готовий розпочати? Олександр? Можу я спробувати. Прошу. Олександр Щербінін. Мій волонтерський досвід розпочався неорганізовано. Скажімо так, ми з сім'єю почали бути волонтерами, але ще тоді не називалися волонтерами, не знали навіть, що таке, ще під час Майдану, тобто якісь, які багато тоді людей здійснювали допомогу і фінансову, і матеріальну, просто для хлопців, які там знаходились, були черкаські палатки, які потребували допомоги постійної. Потім другий такий досвід був, це після кримських подій, ми в себе розміщували в готелі хлопців з Тральщика Черкаси, пам'ятаєте, тоді якраз після анексії хлопців забрали сюди. І це була така хаотична волонтерська допомога, от хто що може, те робили. А звичайно, з часом виникла потреба якось організовуватись, бо кожна окрема людина якимось чином може допомогти, але коли таких ініціатив більше людей збирається, можливо, зробити набагато більше. Тому в червні минулого року була створена організація «Волонтер Черкащини». Це просто однодумці, які теж хтось якимось чином намагався допомогти. Починали ми з найпростішої допомоги, тобто це була пошук та передача на фронт харчів, одягу, навіть таких елементарних речей, як шкарпетки. Навіть були випадки, коли треба було допомагати бійцям, а навіть шукали магазини для автоматів, був час, коли не було просто. Як тоді з'явився жарт, я пригадую, що якщо немає на озброєнні українських бійців атомної бомби, то тільки тому, що вони її волонтерам ще не встигли замовити. Так. І був такий жарт, що якщо попросять, то її привезуть, а через півгодини буде чай, їжа та концерт. Справді було таке. Тоді була це основна допомога. На сьогоднішній день, скажімо так, з матеріальним забезпеченням армії стало трошки краще, вже бійці не звертаються так активно про там харчі чи якийсь одяг. Зараз дуже багато роботи організація проводить тут на місці. Для хлопців, що повернулися, для їх сімей, ми намагаємося влаштовувати якісь активності для сімей, для дітей, воїнів. Також в організації працюють юристи, які здійснюють юридичну допомогу, просто консультують, допомагають у оформленні пільг, надають консультації щодо оформлення земельних ділянок. І найостанніша така ініціатива – це психологічна допомога, бо останнім часом звертається дуже багато дружин військових, самих військових. Після повернення, звичайно, всі перебувають в стресі і потребують просто психологічної допомоги, виговоритися, висказати, щоб, не виникало ніяких конфліктів в сім'ї після того. Що для мене волонтерство? Це просто, я думаю, як і для будь-якої людини, бажання якимось чином допомогти, долучитися і просто не бажання, щоб була війна. Не хочеться, щоб була війна. Тому, якщо ти не можеш бути присутнім і захищати країну особисто, то все одно ти маєш долучатися якимось чином. Чим кожна людина може. В нашій організації перебувають дуже різні люди, за різним достатком, з різним віком. Хтось допомагає фінансово, хтось допомагає просто своїм часом. Є люди, які просто
або збирають кошти просто на вулиці, допомагають на якісь потреби. Тобто долучаємо людей, які можуть якимось чином допомогти. Я наскільки розумію, то активність вашої організації була помічена взагалі в масштабах всієї України. Якщо не помиляюся, то кілька днів тому президент України зустрічався з представниками волонтерських організацій з кожної області, від Черкас, по суті, єдина особа, яка представляла це. Лідер волонтера Черкас Микола Добровольський. Да? Так, саме так. Нещодавно відбулася така зустріч, і ну, ми вдячні, що нашу роботу помічають добре. Дякую, Олександре. Яно, розкажіть про себе, як ви встигаєте. Ну, я є Щербатюк Яна, є членом громадської організації «Автомайдан Черкаси». Стояла у витоків її створення, приймала активну участь з самого початку в революційних подіях в Києві. Вся моя сім'я, мої маленькі діти постійно були на Майдані, постійно супроводжували своїх батьків в холод, в сніг, в вітер. Офіційно членом «Автомайдану» стала два місяці тому. Отримала посвідчення. До цього моя робота була неофіційна, але це поклик душі, тому для мене це було не обов'язково. Займаємося матеріальним оснащенням солдатів, психологічно допомагаємо їм, слідкуємо за правопорядком в нашому місті, на дорогах. Ну, скрізь, де ми потрібні, скрізь є наші активісти, які слідкують за тим, що відбувається в нашому місті. Я от нещодавно бачив статистику виявлених, зафіксованих фактів затримання водіїв за кермом у нетверезому стані. До того, як з'явився «Автомайдан» і після того, ви могли б точніше прояснити цю картинку? Ну, статистику офіційно я не знаю, але ми особливо не афішуємо наші досягнення в плані, кого ми там зупинили, скільки їх. Це особливо наші висновки всередині нашого колективу. Але робота наша помітна. На дорогах стало, я думаю, набагато процент безпечніше, вище став. Але працювати в цьому напрямку ще треба, тому що людей, розуміння людей, яку вони несуть шкоду, сідаючи за кермо, дуже мале. Ну, я можу помилитися трошки в цифрах, але за рік, ну, рік тому, до того, як «Автомайдан» взяв, ну, в шефство, я б сказав би так, даїшників черкаських, то за рік виявлялося близько 300 випадків затримання водіїв в нетверезому стані. За той рік, який працюєте ви спільно з ДАІ, то ця статистика подолала відмітку в 1100 випадків. Можливо. Ну, тобто, я особисто не вважаю, що більше водіїв втричі стало сідати п'яними за кермо. Це означає, що просто ті випадки, які траплялися раніше, вони гаїшниками не фіксувалися, вони десь відбувалися якимись хабарями, і людина продовжувала їхати далі, коїла ДТП, гинули люди або отримували травми. Ну, от я вважаю, що це от цих 800 випадків, які були розкриті, ще невідомо, скільки лишилося в тіні, непоміченими, але це теж хороша така робота по безпеці дорожнього руху. Так. Я займаюся напрямком волонтерства в «Автомайдані», особисто в чергуваннях нічних «Автомайдану» не приймаю участь, допомагаю військовослужбовцям. Розпочала це з відвідування госпіталі, якось йшла повз Черкаської обласної лікарні і задала собі запитанням, а чому в Дніпропетровську, в Харкові так активно люди співпрацюють з лікарнями, допомагають військовим, а чи у нас такі є? Єдині були ми, хто перший розпочав цю інформацію здобувати, провідувати. Нам офіційно дали дозвіл. Почали ми зі збору коштів. Перший наш такий досвід був в лікарні – це збір коштів Івану Сухнацькому на імплантант. Проблеми спини в нього були. Нас це видалось дуже швидко зробити за допомогою Фейсбуку. Ну і так ми розпочали в цьому напрямку. Це дуже радує. Я, до речі, от ви сказали про допомогу хлопцям, які лікуються в наших медичних закладах.
буквально нещодавно був на черкаському підприємстві «Сатурн», «Сканер». Це унікальне підприємство, яке випускає високоточну оптичну техніку для медичної галузі. І якраз бачу, вже у них на стапелях стоїть спеціальний мікроскоп для проведення операцій, для проведення обстежень, який буквально днями буде направлений до військового госпіталю для того, щоб лікувати наших хворих і надавати якісну медичну допомогу. Я хотів би цілком погодитися з думкою колег, підтримати їх на предмет того, що сьогодні на перший план виходить допомога тим нашим воїнам, які повертаються із зони АТО, які повертаються із воєнного у мирне життя. І на перший план виходить психологічна допомога, тому що дійсно дуже важко перелаштуватися з такого, навіть не просто воєнного життя, бо, як на мене, воєнне життя і, скажімо, бойові дії – це значно якось простіше. Зрозуміло, що тут є ти, тут є твої друзі, твої побратими, з тої сторони є вороги. А в даному випадку ми маємо таку гібридну війну, коли не зрозуміло, де цей ворог може бути. І ми знаємо, на жаль, сумні випадки, коли ті люди, які якби були за спиною, насправді виконували функції розвідки, надання якоїсь інформації, здійснення наводки для цілей російських військ або бандитів, які орудують в Східній Україні. Тому психологічно важко це пережити і ще важче потім повернутися до буденного життя, де не треба боятися бомбардувань, де не треба смикатися від кожного свисту, який десь почується. І, на жаль, ми маємо вже випадки, коли і правопорушення деякі скоювалися людьми в ситуації людей, які нещодавно демобілізувалися, які перебувають в такому нервовому стресі, яким важко сприйняти буденні умови життя. Тому сьогодні значна увага, в тому числі і міської влади, спрямована саме на це. Ми в цьому році спрямували кошти в вигляді гранту для громадських організацій, для саме відкриття і функціонування постійно діючого центру психологічної допомоги нашим військовим. Він працює на базі приміщень колишньої тютюнової фабрики. Я дуже прошу, запрошую всіх і хлопців, які повернулися із служби, і членів сімей, будь ласка, звертайтеся, не соромтеся. В разі, якщо виникають якісь напруження в родині, якесь непорозуміння і таке інше, я вас прошу, зверніться до фахівця. Це абсолютно природнє явище. Тут нема чого соромитися. Організм людський так влаштований, так влаштовані його захисні реакції від зміни, скажімо, середовища. Тому зверніться по допомогу до психолога. Буквально за 2-3 візити можна зняти всі ті непорозуміння, які, на жаль, при невчасному зверненні можуть призводити до якихось сімейних трагедій, до сімейних конфліктів. Тому користуйтесь послугами і нашого міського психологічного центру, і тими волонтерськими організаціями, які також ці послуги надають. Я хотів би подякувати своїм колегам, подякувати членам їхніх команд, і Автомайдану, і волонтеру Черкащини за ту роботу, яку вони проводили протягом останнього року, за ту роботу, яку вони продовжують щоденно здійснювати. Хочу подякувати всім черкасцям, тому що ваша підтримка наших воїнів, ваша підтримка переселенців, вимушених переселенців з цих територій, мене особисто просто щиро вражала і вражає до сьогоднішнього дня. І я переконаний, що спільними зусиллями ми зможемо не лише захистити свою країну, а й захистити і надати допомогу всім, хто її захищає, всім тим родинам, члени сімей, батьки, чоловіки, з яких сьогодні захищають кордони України. Дякую вам. До зустрічі, наступної зустрічі в нашому ефірі.